Тихіше іде репетиція. Останній прогон перед прем'єрним показом вистави «Гра в правду». Ти не хочеш мене поцілувати? Поцілувати? Неймовірно! А ви зовсім не змінилися. Ви так і будете стовпичити весь вечір? Може, присядете? Ну, отак ми хоча б будемо на одному рівні. Сцену розгорнули у фоє драмтеатру, облаштували пандуси, аби головна героїня та люди з інвалідністю могли дістатися у всіх сенсах до мистецтва. Почала розуміти, що це такі самі люди. Єдина їхня особливість – це те, що вони пересуваються не так, як ми. Вони навчилися жити так, як ми, і далі життя стає таким самим. І по факту от це була, напевно, основна задача – зіграти роль простої дівчини. Єдине, що які в неї труднощі, напевно, є в житті, ну це не єдині. Але одні з основних – це бар'єрне пересування по місту, по закладам там різним і культури, і кафе, і так далі. Вистава унікальна тим, що в ній ми можемо знайти кожен себе, свої відчуття, стосунки між друзями, між коханням, коханою людиною. Це така історія про взаємовідносини між людьми. Через особисто мого персонажа можна побачити, кожен може себе побачити в своїх якихось вчинках, в своїх проявах життєвих. Тобто мій герой, він зустрічається з дівчиною, яка на колісному кріслі. Але це нелегко знати і розуміти таких людей, бо їм теж важко в цьому житті. І вистава про відносини. Від першої реакції на людину у кріслі колісному і до глибоких роздумів про істину життя. Інклюзивна вистава стала першою прем'єрою 79-го театрального сезону і першою постановкою такого формату презентації творчості. Вистава про людей з інвалідністю. Не так багато, насправді, вистав, п'єс про людей з інвалідністю. І тим паче небагато вистав, п'єс про те, що надихає, що змушує розуміти людей з інвалідністю не просто, як їм важко, а те, що насправді вони так само, як і ми, вміємо радіти, жити, творити, хочуть просто бути людьми, які здатні на все. Головний меседж вистави – це те, що немає людей з обмеженнями, немає обмеження є тільки у нас в голові, а все інше – це просто життя, яке дає свої певні ускладнення, але немає людей, які мають бути чомусь за бортом цього життя. Ні, ми всі повноцінні, ми всі маємо право ходити в театр, в кіно, жити, радіти. Тому ця вистава для того, щоб об'єднати, напевно, людей і показати, що рамки і кордони тільки в нас самих. «Гра в правду» – вистава, що змінить світ. Реалізували її завдяки гранту. Міжнародний проєкт сприяє позитивному ставленню до людей із інвалідністю, показує їхню рівність і важливість для суспільства в транскордонному регіоні трьох країн-сусідок – України, Словаччини та Румунії. Ми живемо в ті часи, коли війна охопила всю нашу країну, і не лише військові стають особами з інвалідністю, а також і звичайні мирні жителі, котрі відчувають на собі оці прильоти, і після того вони стають жертвами цієї агресії російської. Тому, власне, ця вистава, вона показує те, що всі ми рівні перед суспільством. Ми повинні бути лояльними, ми повинні розуміти один одного і поважати в першу чергу один одного. Завдяки гранту театр перетворився на творчий майданчик, де розвиватиметься інклюзивне середовище в культурному просторі та суспільстві. Для театру це дуже величезний плюс, тому що в рамках цього проєкту ми зробили пандуси на фасаді нашого театру, також зі службового входу ми зробили пандуси. Ми по периметру театру поставили таблички з шрифтом Брайля, кнопки виклику, де персонал буде виходити, допомагати людям з фізичними порушеннями. І також всередині театру ми поставили таблички зі шрифтом Брайля. Виставу вже побачили в Словаччині та Румунії, черга за Україною. Вхід вільний. Завдяки співпраці Муздрамтеатру та Українського культурного фонду.